Вже до кінця травня буде створена програма паспортизації всіх архітектурних пам'яток Ужгорода, запевняє головний архітектор міста Олег Боршовський. Та закликає громадськість долучитися до цієї ініціативи. Це хороша новина. Погана – території поблизу драмтеатру теперішні власники не хочуть продати місту. Не більше 60% території займе чотириповерхова будівля із підземною автостоянкою. Вони категорично відмовили, сказали, що вони проходили вже з 2009 року, коли вони купили дану земельну ділянку за аукціоном. В них проходили певні судові тяжби, доходило до Верховного суду. Суд сказав, що це все куплено правильно. Там було прописано, що вони мають право будівництва комерційного об'єкту. Площа забудови не більше 60% і не вище 4 поверхів. Не менш болюче питання до головного архітектора Ужгорода – самовільне будівництво. Так, на вулиці Льва Толстого біля нічного клубу над аптекою самовільно звели 2 поверхи. Троє забудовників отримали припис, за його невиконання їх притягнули до адміністративної відповідальності та призупинили роботи. Якщо і надалі ситуація не зміниться, міська рада буде ініціювати знесення будівництва. Вони на даний час, я знаю, що вроді дивилися, не будуються, будівельні роботи не проводяться. Але просто так зависло зараз. Тому ми просто дивимося, що буде далі. Якщо не буде відповіді від нашої національної поліції, будемо подавати на знесення самовільного. Можна сказати, ще одна з приємних новин – це те, що в Ужгороді побільшує навчальних закладів. Мова йде про будівництво нової школи та садка по вулиці Гленца. Олег Боршовський додає, що на території ФМК також буде приватний навчальний заклад. А далі видно буде, адже подібних великих територій у місті не залишилося. Будівництво школи і дитячого садочку. Крім того, вчора були розвідні громадські слухання по ФМК, де також було включено приватний навчальний заклад, тобто територія виділена під приватний навчальний заклад. Такі території великих, як ми говоримо, Гленца, ФМК, дуже мало. Запевнив головний архітектор і у тому, що проводиться робота й у напрямку створення генплану та стратегії міста.